Сноубординг. Українці в Сочі виступатимуть у паралельному слаломі та паралельному гіганті. Ці змагання відбуватимуться 19 та 22 лютого в екстрім-парку курорту «Роза Хутор». Команда України – це Анна-Марі Чундак, 23 роки, Ужгород. Учасниця Олімпійських ігор у Ванкувері, чемпіонка світу серед юніорів, призерка етапу Кубку Європи. Тренери – Марина Чундак, Ян Черней. Йосип Пеняк, 29 років, Ужгород. Учасник Олімпійських ігор у Ванкувері. Тренер Йосип Пеняк. Лижні перегони. З 8 по 23 лютого в лижно-біатлонному комплексі «Лаура» на Красній Поляні буде розіграно 12 комплектів нагород у цьому виді спорту. Українці мають можливість стартувати в усіх гонках, крім чоловічої естафети. Представляємо українську збірну лижників. Тетяна Антипенко, 32 роки, Сумська область, учасниця Олімпійських ігор в Турині та Ванкувері. Срібна призерка Всесвітньої універсіади. Тренер Іван Терещенко. Марина Анцибор, 26 років, Сумська область, учасниця Олімпійських ігор в Турині та Ванкувері, чемпіонка та срібна призерка Всесвітньої універсіади. Тренер Іван Терещенко. Катерина Григоренко, 28 років, Хмельницька область, учасниця Олімпійських ігор у Ванкувері, чемпіонка та дворазова призерка Всесвітньої універсіади. Тренер Галина Гласко. Марина Лісогор, 30 років, Чернігівська область, учасниця Олімпійських ігор в Турині, дворазова призерка Всесвітньої універсіади, тренер Владислав Лісогор. Валентина Шевченко, 38 років, Київська область, бронзова призерка Чемпіонату світу 2009 року, переможниця Кубку світу 2004 на довгих дистанціях, переможниця етапу Кубку світу, учасниця Олімпійських ігор в Нагано, Солт-Лейк-Сіті, Турині та Ванкувері, тренер Валерій Лесніков. Олексій Красовський, 19 років, Сумська область, учасник перших юнацьких зимових Олімпійських ігор. Тренери Валерій Лесніков, Віктор Шамрай. Руслан Перехода, 26 років, Харківська область. Тренери Валерій Овсянников, Роман Лейбюк. Катерина Сердюк, 24 роки, Харків, чемпіонка Всесвітньої універсіади в естафеті. Тренер Роман Лейбюк. Привет родным и близким болельщикам нашим. К сожалению, мы сейчас находимся не в Украине, а находимся на сборе в Закхадзоре в Армении. Хочется пожелать олимпийцам больших успехов, медалей, достижения своих целей поставленных, чтобы показали максимальный результат, на который они готовились эти все 4 года, даже не 4 года, а всю как бы свою подготовку спортивную. Успехов пусть сопутствует удача и чтобы все было у них хорошо. Удачи, увидимся в Сочи.